Добра, щира, завжди усміхнена та трудолюбива. Такими словами характеризують іменинницю Зінаїду Палій, яка сьогодні відзначає свій 100-й день народження. Я робила медсестрою. 44 роки маю стажу медичного. Робила дуже далеко. І я кожен день робила 7, ніби на дежурство, 7 кілометрів. То я трудилася 44 роки набігалася. Сама жінка каже, секретом свого довголіття вважає постійний рух по життю. Багато працювати і завжди йти вперед. Таким є головний девіз. Що порадити молоді, щоб дожити до 100 років? Трудитися і жити, і все. Труд великий. Труд я натрудилася за свого життя, за цих 100 років. А більше що? Пережила війну, пережила голод. Сьогодні ювілярка приймає вітання від найрідніших і святкує цей особливий день у колі близьких людей. Передали цінні подарунки та теплі слова і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Шановна Зінаїдо Сергіївно, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас таким чудовим днем, ювілеєм, сторіччям від дня народження. Побажати вам, щоб ви були здорові, в першу чергу. Щастя, успіхів, родинного тепла, затишку, любові від рідних, від близьких. Все найкращого. Дуже дякую. Рідні пані Зінаїди кажуть, жінка попри свій поважний вік надзвичайно активна та турботлива. Вона дуже така в нас трудолюбива. Жінка все життя своє попрацювала. 44 роки вона має трудового стажу. Ну, до останнього часу вона ще й допомагає там по хазяйству, на городі. Секрет довголіття, напевно, в тому, що вона все ж своє життя трудилася. Вона оптимістка, вона, в неї немає такого, що вона наставить собі плани, якісь майбутні такі завдання, ну і успішно, слава Богу, йде до них. І, як бачимо сьогодні, вона в такому, ну, ще в доброму здоров'ї. На своєму життєвому шляху Зінаїда Палій зустрічала чимало труднощів, проте вони завжди додавали наснаги у житті. Жінка – сильна духом людина, сповнена оптимізму та щирості. Ми дуже вдячні за те, що не забули, привітали, дуже приємно. Вона, це сюрприз, величезний сюрприз, і це маса задоволення. Вона, от бачите, вона навіть не знає, що їй говорити, хоча вона в нас така дуже говорлива. От, але я вдячна народному депутатові Василю Васильовичу за те, що він пам'ятає, що він бере на себе таку відповідальність і приносить людям радість і задоволення, тому що це найголовніше. Для таких людей головна увага. А сьогодні їй так, ну, можливо, не вистачає в нашому такому досить складному житті. У свої 100 років пані Зінаїда вміє радіти життю, а невдачі завжди сприймала лише як випробування долі, які потрібно пройти з гідністю. Жителям рідного Закарпаття я хочу побажати насамперед миру. Миру, благополуччя, кожній родині сімейного достатку, щоб життя покращувалося. Закарпатці – люди трудолюбиві, які завдяки своїй праці, напевне, мають ті здобутки, якими можна пишатися. У свій день народження Зінаїда Палій закликає всіх творити добро, адже переконана, що воно завжди повертається.